Вітаю, шановні глядачі! До вашої уваги традиційний дайджест про стан розповсюдження коронавірусу. Уся найцікавіша та актуальна інформація прямо зараз. Станом на 24 травня в Україні зафіксовано 1334 нових випадки коронавірусної хвороби. Зокрема, захворіли 86 дітей та 21 медпрацівник. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Також за минулу добу госпіталізовано понад 1000 осіб, 68 летальних випадків. Подолали хворобу майже 7 тисяч громадян. За весь час пандемії в Україні захворіло майже 2 мільйони 200 тисяч осіб, одужали близько 2 мільйонів, померли майже 50 тисяч. Протестували понад 10 мільйонів українців. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Дніпропетровській – 190, Миколаївській – 151 областях, Києві – 125, Харківській – 101 та Київській – 75 областях. За інформацією міського управління охорони здоров'я, за минулі 24 години в місті зареєстровано 67 нових випадків COVID-19. 21 хворий уже перебував у лікарнях, 46 лікуються вдома. Загалом із діагнозом COVID-19 у Кривому Розі лікуються близько 2 тисяч пацієнтів, з них 154 – не мешканці міста. Одужали 140 громадян. За минулу добу померли 8 людей віком від 50 до 80 років. Наразі в інфекційній лікарні зі встановленим діагнозом коронавірус 87 пацієнтів. У важкому стані 68, 12 в реанімації, 2 людини підключені до ШВЛ. Понад 400 пацієнтів з ковідом лікуються у стаціонарних відділеннях 10 лікарень. 407 пацієнтів отримують кисень в цих медзакладах. 12 людей дихають через апарати ШВЛ. Завантаженість ліжок у медзакладах міста – 34,7%. На самоізоляції – 278 осіб. Під амбулаторним наглядом сімейних лікарів – понад 1300 криворіжців. Провакциновані – 16,583 людини. Тепер до міжнародної статистики. На сьогоднішній день в усьому світі зареєстровано 167 мільйонів 544 тисячі 100 інфікованих. 3 мільйони 478 тисяч 956 людей померли від недуги. Одужали 148 мільйонів 479 тисяч 415 людей. Європейські міста повертаються до звичного життя після послаблення карантинних обмежень. У Німеччині відвідувачів чекає Європа-парк. Для цього потрібно надати довідку про негативний результат тесту на коронавірус. Тим часом Вищий адміністративний суд Берліна Брандербурга заборонив проведення в столиці ФРН двох великих демонстрацій проти коронавірусних обмежень, запланованих на вихідні. Втім, жителі Берліна обрали інше дозвілля – відпочинок у найстарішому пивному саду міста Пратері. У Франції вже декілька днів відкриті музеї і кінотеатри. Президент Еммануель Макрон заявив, що фінансова підтримка, яка надається владою в сфері культури в період пандемії, перевищила 11 мільярдів євро. Він також повідомив про введення культурного абонемента на суму 300 євро для всіх 18-річних громадян республіки. У Польщі заклади культури відкриваються на тиждень раніше запланованого терміну. Кінотеатри та концертні зали відновлюють роботу за умови дотримання суворих санітарних правил, таких як обмеження на кількість місць та соціальне дистанціювання. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес оголосив про скасування з понеділка обмежень для британських туристів. Іноземні мандрівники, щеплені від нового коронавірусу препаратами, які були схвалені Європейським агентством лікарських засобів або Всесвітньою організацією охорони здоров'я, зможуть відвідувати Іспанію з 7 червня. А тепер до новин з Великої Британії. Тамтешня влада просить своїх жителів зробити друге щеплення від коронавірусу. За даними дослідження Служби громадської охорони здоров'я Англії, американська вакцина Pfizer і британсько-шведська AstraZeneca показали високу ефективність протидії індійського варіанту інфекції після введення двох доз. Уряд розраховує до 21 червня зняти усі санітарні обмеження. Тим часом у Франції побоювання викликає англійський варіант COVID-19, який мутує. Цей штам був виявлений в Бордо. Хвороба протікає в легкій формі, втім французька влада розглядає можливість введення обмежень для тих, хто приїздить з Великої Британії. Німеччина вже додала Британію до списку держав з підвищеним ризиком зараження. З прийдешньої неділі на території України зі Сполученого Королівства можуть потрапити тільки громадяни і резиденти ФРН.
Але в Іспанії таких обмежень для туристів з Великої Британії немає. З понеділка вони можуть вільно відвідувати іспанські курорти. При цьому Іспанія поки входить в список країн, які британцям відвідувати не радять. Наразі це вся інформація. Пам'ятайте, коронавірус не вигадка. Такі прості, але доволі ефективні правила, як носіння маски та дотримання соціальної дистанції, рятують здоров'я та життя. Бережіть себе!